З давніх давен на нашій гостинній подільській землі поруч з українцями в мирі і злагоді, як хороші, добрі сусіди і друзі, проживали білоруси, росіяни, молдавани, євреї, поляки. Шануючи їхню самобутню культуру, ми підготували програму «Мовами сестрами. Квітне подільська земля». Фрагмент цієї програми зараз пропонуємо вашій увазі. Вірші Сергія Єсініна, музика Євгена Попова. «На кошках місяць».